Сьогодні Ісус той самий, що був вчора. І той самий Він буде завтра і завжди. Тому Ісус є Слово. Істина в тому, що Його Слово вчора, сьогодні і завжди буде одне й те саме. Ісус є Слово. Слово, яке задягнулося в тіло, ми повинні про це говорити. Христос народився на цій землі, бо Він прийшов з небес. Він єдиний, хто знає дорогу на небеса. І якщо в тобі немає Христа, хто тебе? Ангели прийдуть, приведуть. Я вам хочу сказати, ні, дорогенькі, Дух Христа лишень піде і поведе твою душу. Чи ти маєш його в собі? Христос є Слово. Слово – це Він. Добра новина – це Євангеліє. Євангеліє – це Христос. Вірте в Євангелію. Прослухай ще раз, ще раз, ще раз. Прослухай, включи, щоб воно повільно йшло. Можливо, ти повіриш в те, що я говорю, тому що я говорю лише те, що написано. І я свідчу про це. Бо я маю той самий дух віри, який дарував Ісус. Саме Він, якщо ви прочитаєте Євреїв, 12 розділ, саме Він і був звершителем, начальником, чуєте, вершителем віри. Христос є виконавець віри. Так написано. І Він цю віру привів до досконалості і дарував її нам, своїм братам і своїм сестрам. Та як доказ цього, ті, хто віруватимуть, творитимуть такі чудесні знамення. Чуєте, є віра Божа. Саме вона буде творити. Віра Ісуса Христа. Якщо я живу, не я живу, а я живу лише вірою Господа мого Ісуса Христа. Я живу вірою Ісуса Христа. І коли ти це розумієш, тоді ти і зрозумієш, що доказ твоєї віри, він і буде таким, як говорить Ісус Христос. Марка 16 розділ, 16-17 вірш. Ім'я моїм виганятимуть демонів, покладатимуть руки свої на хворих, і ті зцілюватимуться. Христос ніколи не кидає слово на вітер. Його слово завжди збудеться. Бог може все, але через силу, яка є в тобі. І не як по-іншому. І ти будеш бачити дійсно, що віра може діяти, що вона може являти чудеса і знамена. І вони будуть супроводжувати тебе. Бог приготував діла добрі наперед. І ці діла Він буде приносити перед тобою. Ти будеш зустрічати людей, які будуть потребувати. Якщо не вони, то будуть потребувати їхні діти. А якщо не діти, можливо, батьки або внуки. Я не знаю. Ну, Бог приготував це. І ти знову пройдеш мимо, і ти знову не зачіпишся, і ти знову не зупинишся, тому що ти кудись спішиш. Ні, ти зупинишся, я вірю. Тобі потрібен доказ твоєї віри. А якщо ти будеш минати, минати, минати всіх, бо будеш думати, той не повірить, той не послухає, той не... Я тобі хочу сказати, це не твоя справа, повірить він чи ні. Твоя справа – благовістити. Тому ми благовістимо. І ми далі будемо благовістити. І ви далі ще почуєте, знаєте що? Великі тіла Божі, які Бог робить через своїх дітей. Я благословляю вас. Нехай свято народження Христа стане народженням вашим в дусі, з неба, згори. І хай це буде на славу Бога, щоб ви стали справжніми дітьми, а Він став вашим отцем, і щоб ви обійнялися з Ним раз і назавжди, померши для себе, воскресли разом з Христом і жили для Нього. Щоб ваші руки клалися на хворих, і ваша віра являла оці великі обітниці нашого Господа Ісуса Христа. Адже ж Він не помер намарно. Правда? Амінь. Амінь. Слава нашому Господу.